Міського голову Рівного на рік відсторонили від роботи. Суд визнав його винним у корупційному адмінпорушенні. Конфлікт інтересів у діях Олександра Третяка побачили в НАЗК. Все через нарахування премій і доплат керівниці справами міськвиконкому Марії Корнійчук, яка під час виборчої кампанії внесла до кандидатського фонду мера Рівного 45 тисяч гривень. Суд першої інстанції відсторонив міського голову і оштрафував його на 6800 гривень. У лютому теж за звинуваченням у корупції на рік позбувся своєї посади міський голова Чернігова Владислава Трошенко. Він надав дружині службову автівку для евакуації за кордон, а водієві доручив повернути автомобіль. Мер Рівного готує апеляцію. Він впевнений в упередженості судді, мовляв, просив перенести засідання, бо зараз у відрядженні у Німеччині, але суд таки відбувся.